Доброго дня. Мене звати Бойченко Іван Юзефович. Я являюся головою територіальної ради Всеукраїнського громадського руху Київської області. Значить, основні цілі нашої територіальної ради – це народовладдя в Україні. Насамперед, це що зараз виступає наш президент, намагаються дати більше влади народу. Ми прекрасно розуміємо, що кожен із нас є виборцем. І кожен із нас віддає свій голос певній особі. То чи це є міський голова, чи це є селищний голова, чи це є депутат селищної ради, міської ради, Верховної ради, без різниці. Але ми розуміємо, що ми наділяємо своїм правом приймати і участь, значить, і приймати якісь законодавчі акти, приймати якісь рішення від нашого імені. Ми надаємо це право, але, на жаль, у нашої громади, тобто у нашого народу, немає впливу на ці рішення. Тому ми насамперед, наш громадський рух, виступає за те, щоб більше надати прав громадянам, народу нашому, керувати, управляти країною. Це основні принципи всеукраїнського громадського руху. І ми за це боремося, ми за це відслідковуємо кожне рішення, і тому запрошуємо всіх бажаючих вступити до всеукраїнського громадського руху «Український вибір». І, скажімо так, продовжувати і виконувати ці цілі, які ми виконуємо. Це насамперед відслідковувати рішення, які приймають у всіх радах, я ж кажу, починаючи з нижчого рівня, це сільської ради, і закінчити Верховною Радою. Тобто висвітлювати ці рішення, не давати приймати законні рішення, які йдуть не на благо народу, а вред країни і вред всієї держави. Значить, хочу розповісти, як реєструються такі територіальні ради. Насамперед, перший рівень – це зареєструвати осередок всеукраїнського громадського руху «Український вибір», тобто за місцем свого проживання. Він реєструється, значить, ви всі знаєте, що є виборчі дільниці. Значить, згідно виборчої дільниці, в своєму районі, в своїй області ви можете зареєструвати такий спочатку осередок. Потім формірується, коли формірується на території області чимала кількість осередків, це може бути від 10 до 100 і більше. Потім вже формується територіальна рада. Тобто, як воно проходить? Собираються всі голови осередків в області, запрошуються представники українського громадського, ну, тобто український вибір, представники приїжджають і на даним, значить, в зборах висуваються кандидатури на голову територіальної ради, на його заступників, і приймається таке особове рішення, і в подальшому ця людина буде представляти інтереси громади, тобто іменно всіх осередків, які зареєстровані на території тої чи іншої області. Це велика відповідальність представляти і виконувати такі функції. Ви самі розумієте, що на сьогоднішній день в державі йде війна, і якраз цей час потрібно тим більше виконувати ці функції, які покладені на нас, і контролювати. Ми бачимо помилки нашої держави на сьогоднішній день, як самооборона. Да? Тобто прийшли, людям дали трохи більше влади, і вони не розуміли цю владу, не зрозуміли, що їм потрібно робити. І ми бачимо на сьогоднішній день ряд кримінальних справ, порушених відносно іменно членів самооборони. Це мається в виду і по Чернігівській області. Ми всі бачили по телебаченню з гранатометами, коли голова та самооборони привіз гранатомети з зони АТО. І такі, багато таких випадків є по всій Україні, що ця самооборона завозила зброю на територію України і розповсюджувала її громадянам, мотивуючи це якимось благом. Тому ми повинні розуміти, що благо, насамперед, повинно бути не для того, хто представляє всеукраїнського громадського руху «Український вибір», а для всіх громадян, які проживають на території України. Я, як громадянин, бажаю, щоб мої діти, внуки проживали в правовій державі. І щоб тут все здійснилось на основі закону і порядку, а не був закону тих, хто сильніший чи в кого зброя в руках. Я бажаю всій країні миру і хочу, щоб в країні був мир, і щоб ми разом з вами йшли до держави правової,
і ми були кращі в Європі.